Я вітаю вас на каналі ICTV. Півгодини свіжих новин з України та світу на 15.45. У зоні АТО під час ворожих обстрілів під Авдіївкою від смертельного кульового поранення загинув один український військовослужбовців. Ще одного травмовано. Такі останні новини зі Сходу. З ретельним аналізом обстановки вже Володимир Михайлов, наш кореспондент на передовій, який приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, Володимир. Отже, які найостанніші новини з передової? Так, Олено, вітаю. Війна снайперів в зоні АТО привела до втрат в українській армії. Якщо вчора нам прикордонники повідомляли, як снайпери терористичних військ стріляють по КПВВ, коли на ньому люди, і армійцям доводиться ховати цивільних в окопах, то тепер снайперські групи вийшли в район Авдіївки біля шахти Бутівка. І не обійшлося без жертв. Один загиблий, один поранений. Є бойові поранення і на інших ділянках фронту. Під час ворожих обстрілів під Авдіївкою від смертельного кульового поранення загинув один український військовослужбовець. І ще один дістав поранення. І також в районі Широкіного внаслідок обстрілу зі стрілецької зброї зазнав поранення один військовослужбовець. Окрім того, біля Верхньоторецького один наш військовий дістав поранення через підрив на ворожій розтяжці. Крім снайперського вогню, терористичні війська з мінометів вгатили в українські опорники поблизу Троїцька на Луганщині та Авдіївки на Донеччині. А от спостерігачі ОБСЄ зафіксували, як терористичні війська на Луганщині відкрили вогонь з реактивних систем залпового вогню «Град». Хоча цю інформацію не оприлюднував штаб АТО, спостерігачі вказали це у своєму звіті. Сталося це вночі, коли місія перебувала у місті Кадівка, колишньому Стаханові. В ОБСЄ почули 300 вибухів за 6 кілометрів від них та оцінили це як розриви реактивної артилерії. Ну а речник бойовиків на таку інформацію нічого кращого не знайшов, як відреагував по-європейськи – занепокоєнням. У нас вызывает обеспокоенность. Хочу официально заявить, что данная информация не имеет ничего общего с действительностью. Ну и в оккупованном Донецке разгортается справжній скандал между бойовиками. Виявляється, так звані військовослужбовці, так званої ДНР, крадуть гуманітарну допомогу, яка призначена для мирних городян. Відповідну заяву зробила фейковий міністр праці та соціальної політики Лариса Толстикіна. Та навіть написала офіційного листа ватажку бойовиків Захарченко, що гуманітарку відбирали люди із зброєю. Варто зазначити, що таку допомогу в Саудовій Республіці отримують переважно пенсіонери старші за 75 років. Тож виходить, що бойовики обкрадали стареньких. При этом зафиксирован факт использования военнослужащими огнестрельного оружия для завладения гуманитарной помощью. В результате указанных действий многие жители города Донецка остались без продуктов питания, предметов первой необходимости. Ну и про інші махинации в псевдореспубликах із гуманитаркою та вугілем вже дивіться у моєму сюжеті о 18.45. Олено. Я вам дякую. Це був Володимир Михайлов із зони АТО. Нові подробиці розслідування трагедії малайзійського Боїнга MH17. Головним фігурантом справи про збиття літака у небі над Донеччиною виявився генерал-полковник Росії Микола Федорович Ткачов. Це нові дані спільного розслідування російського сайту The Insider і британського Bellingcat. Журналісти записали інтерв'ю із Ткачовим і порівняли його голос із голосом розшукуваного чоловіка з позивним «Дельфін». Дві незалежні експертизи підтвердили ідентичність голосу. На одній з перехоплених розмов «Дельфін» сам називає себе Миколою Федоровичем. Слідчі не уточнюють, яку роль у трагедії відіграє «Дельфін», але називають його основним фігурантом. На плівках він обговорює підготовку до вивезення предмета, який потрібно попередньо завантажити краном і замаскувати. Ймовірно, йдеться про установку БУК, з якої терористи і збили пасажирський Боїнг. Я нагадаю, в авіакатастрофі загинули майже 300 пасажирів. Ну а держава озброєна новим бюджетом. Це важливо, що головний кошторис ухвалили майже за 3 тижні до нового року. Сталося це вчора, майже опівночі. В документі суцільні рекорди. Найбільша за всю історію сума видатків – майже 1 трильйон гривень, але й найбільший дефіцит – 74 мільярди. Його планують покрити коштами зі спецконфіскації. З цифрами нового бюджету Василь Саф'янюк. Бюджетні законопроекти 7 грудня депутати ухвалювали впродовж цілого дня. Ще на ранковому засіданні «Слуги народу» проголосували перший з них – зміни до бюджетного кодексу. Потім знайшли голоси і для мораторію на продаж сільськогосподарської землі. Заборону продовжили ще на 1 рік. Продавати землю можна тільки в тому випадку, якщо є селяни, які мають гроші її придбати, а не мафія, яка має гроші викупити все у селян.
Не забули народні обранці про себе, підвищили зарплату. Тож тепер базовий оклад майже 17 тисяч гривень. А разом із надбавками, які прирівняли до урядових, щомісяця «Слуги народу» отримуватимуть в середньому 30 тисяч гривень. Після бурхливих дискусій змінили і податковий кодекс. У 2018-му підвищаться акцизи на цигарки. Зростуть також і екологічний податок та рента за користування надрами. А от електроавтомобілі можна завозити без сплати ПДВ. З рахуванням вже проголосованих змін головний кошторис представив міністр фінансів і розповів головні цифри бюджету 2018. Доходи – понад 913 мільярдів, видатки – 988, а дефіцит – майже 82 мільярди гривень. У наступному році економіка зросте на 3%, інфляція буде на рівні 9, курс гривні – 30 за 1 долар США, а мінімальна зарплата на початку року – 3723 гривні. Бюджет є збалансованим, є реалістичним. Додаткові видатки передбачено забезпечити за рахунок збільшення дохідної частини бюджету. І головне, цей бюджет дозволяє ефективно використовувати кошти платників податків. Це бюджет розвитку і зростання, який розрахований на перспективу. Та аргументи подіяли не на всіх. Опозиція одразу ж дружно розкритикувала бюджет 2018. Ви ж обіцяли децентралізація, об'єднуйте громади. Громада об'єдналась. Ви на них переклали всі комунальні послуги, всі плати, навіть передали на них борги за теплопостачання і комунальні платежі, і льготи за дітей війни і чорнобильців. А ще опозиціонери помітили, що уряд, начебто маніпулюючи макропоказниками, знайшов додаткові 35 мільярдів гривень і хоче усі їх витратити на силовиків. В 2017 році на ГПУ було закладено 4,6 мільярда. Зараз на ГПУ в цьому році додатково 2,1 мільярда гривень. На СБУ в цьому році додатково 1,6 мільярда гривень. На МВС, шановні українці, додатково в цьому році плюс 19 мільярдів гривень. Прем'єр же закликав забути про суперечки і підтримати головний фінансовий документ держави. І депутати почули Володимира Гройсмана. 273 за, бюджет прийнято. 18-й рік має стати роком економічного зростання, і ми маємо досягти реальних змін в соціальній ситуації в країні. Жодного голосу не дали «Опоблок» і «Батьківщина», а від «Самопомочі» кнопку «За» натиснули лише два депутата. Три останні роки головний кошторис «Слуги народу» традиційно ухвалюють дуже пізно, між 4 та 5 годиною ранку. Та цього року традицію таки змінили і за бюджет 2018 проголосували о 23 годині і 23 хвилині. Із парламенту Василь Сафянюк, Євген Зозуля, Володимир Коваленко. Факти. ICTV. Президент України Петро Порошенко сьогодні з робочим візитом у Литві вже зустрівся з очільницею Далою Грібаускайте і підписав низку документів двосторонньої співпраці. Зокрема, протокол засідання Ради президентів з акцентом на підтримку України в протидії російській агресії. Литва й надалі надаватиме нам військову допомогу. Пані Грібаускайте всіляко обіцяє захищати соціальні права українських трудових мігрантів у Литві. Вона також закликала офіційний Київ забезпечити незалежність НАБУ і створити антикорупційний суд. Президент України вірить, що підготовка закону про антикорупційний суд завершиться вже найближчим часом і наголосив, що не допустить дискредитації антикорупційних органів. Жодних небезпек щодо політичного втручання в діяльність антикорупційних інституцій я не допущу. Я навпаки вважаю, що треба прискорити призначення аудиту, треба забезпечити ефективний захист від будь-якого політичного втручання політиків в роботу НАБУ. Також президент Порошенко пообіцяв Міжнародному валютному фонду внести до парламенту законопроект про антикорупційний суд найближчим часом. Такі результати телефонної розмови директора-розпорядника МВФ Крістін Лагард з Порошенком. Пані Лагард наголошує, важливо, аби навколо закону об'єдналися всі члени парламенту і схвалили його як пріоритетний. І закликала зберегти незалежність та підвищення оперативних можливостей НАБУ і САП. Євросоюз привітав прогрес реформ в Україні та її економічне зростання. Верховний представник ЄС у закордонних справах і політиці безпеки Федеріка Могеріні сказала про це прем'єру Гройсману в Брюсселі, де глава уряду з коротким робочим візитом. Могеріні відзначила макрофінансову стабілізацію, реформи банківського сектору, зміни пенсійної системи, привітала ухвалення бюджету і закликала не збавляти темп реформ. Далі сторони домовилися зосередитися на змінах в енергетиці, зокрема у НАК «Нафтогаз», фіскальній системі, управлінні державними активами. Наша делегація
також взяла участь у пленарній сесії засідання Ради Асоціації України-ЄС. Володимир Гройсман наголошує, успіх нашої країни на шляху економічних реформ і фундаментальних змін стане запорукою розвитку всього Євросоюзу. Ми дякуємо Європейському Союзу за додаткові торгівельні преференції. І ми окреслили нашу подальшу співпрацю в наступних роках, досягнення цілей, які зазначені в стратегії 2020, і також окреслили кроки щодо продовження необхідних реформ, перш за все реформ, які дадуть можливість українським громадянам відчути покращення якості свого життя. Венеційська комісія не підтримала звинувачення Угорщини щодо скорочення прав нацменшин в Україні. А отже, погрози Будапешта блокувати українські ініціативи в Євросоюзі і НАТО безпідставні. Нагадаю, Міністерство освіти України направило до Венеційської комісії закон про освіту, що передбачає навчання державною мовою. Національним меншинам гарантують отримання знань рідною мовою у дитсадках та початковій школі і деяких дисциплін у середніх та старших класах. Угорщина найбільше критикувала Україну в цих новаціях, звинувачуючи в обмеженні прав нацменшин. Київ усі звинувачення відкинув і закон направив на міжнародну експертизу. Венеційська комісія жодних порушень прав нацменшин не знайшла і заявила, що питання використання мов мають вирішувати спеціальні закони, що Україна і зробила. Єдина рекомендація – подовжити перехідний період застосування нового мовного законодавства після 2020 року. Байдуже, якою мовою, коли холодно. Уже тиждень в одному з київських дитячих садків температура в приміщенні ледь набігає плюс 17. Діти ходять одягнені, наче капуста. «Київенерго», яке мало б оперативно усунути прорив, гріло лише обіцянками. І лише після втручання фактів справа зрушила з місця. Ну, навіть зараз я вам можу показати градусник, дивіться. Температура в групі 17 градусів. Так, це мало, але ну, ми намагаємося, щоб була нормальна температура в групі. Та в інших приміщеннях дитячого садка температура ледве сягає 15 градусів. Хоча за всіма нормами має бути не менше 20. І такий низький температурний режим у цьому закладі тримається майже тиждень. Минулої п'ятниці неподалік прорвало теплу мережу. Коли ми запитали у «Київенерго», яка ситуація, як нам діяти в цій ситуації, вони кажуть, що протягом доби вони відремонтують, але відбувся прорив загальної труби, так як нам пояснили, і тому ситуація така в них виникла. Але сподівалися, що буде вона налагоджена і в нас буде опалення в понеділок. Та омріяне тепло у дитячому садочку чекають вже тиждень. Енергетична компанія лише годує заклад обіцянками. Нині тут щодня перебуває більше сотні дітей від 2 до 6 років. Попри низьку температуру, батьки віддають своїх малюків до закладу, бо немає на кого залишити їх вдома. Аби не замерзнути, діти одягаються як капуста. Уста жартують у садочку. У нас діти ходили в футболках, полотах, шортах, платічках, а ми змушені одягатися тепліше, щоб, не дай Бог, діти не захворіли. Головне, щоб діти не хворіли. Та через таку оперативність монополіста енергетики та тепла на столичному ринку нині цей дитячий садочок на межі закриття. Адже приймати у холодних приміщеннях малечу директор закладу більше не може, бо щодня температура у кімнатах дедалі нижча. А «Київенерго» про терміни ремонту ані пари з вуст. Щоправда, після того, як у ситуацію втрутилися факти, робота біля розритих котлованів таки почалася. Ну, труби гнилі, розумієте, погнило, треба міняти, от і міняємо. Цілий тиждень. Я не знаю, тут уже ж не одна бригада працювала. Це тепло, так? А для того, щоб поміняти, треба знайти, де тут порив. От і міняємо, знайшли, а тепер міняємо. Таких гнилих труб у столиці понад 70%. І хоча платіжки за опалення зросли, влітку «Київенерго» мережі чомусь не оновлює. Вже традиційно робить це взимку, залишаючи на певний період киян без тепла, а їхні подвір'я перетворює на котловани. Такий графік роботи у компанії пояснювати нам на камеру відмовилися. Лише листом повідомили, ситуація у Києві критична. Щодня у місті стається до півсотні аварій на мережах. І де наступного разу буде прорив, ніхто не знає. Водночас у компанії таки пообіцяли вже сьогодні подати тепло дітям. Щоправда, чи надовго, не поточнили. Олег Корнієнко, Владислав Костюков, «Факти ICTV». Дивіться далі у фактах. Страховка на вибір. На Мальті пропонують дві страховки. Якщо в державній поліклініці черга на УЗД за рік, мальтійці витягають приватний страховий поліс. Він ще не був повнолітнім та вже літав за кордон на ділові переговори про 16-річного успішного бізнесмена. Спеціальний репортаж. Великий бокс. Завтра в Нью-Йорку чемпіон світу Василь Ломаченко битиметься з поки непереможним кубинцем Гільєрмо Рігондо. Факти побували на зважуванні.
Запобігти насильству в Єрусалимі закликає МЗС України. Офіційний Київ виступає за повне дотримання норм міжнародного права і виконання рішень Ради безпеки ООН щодо статусу Єрусалима. МЗС також рекомендує українцям поки не відвідувати місто з міркувань безпеки. Рішення американського президента Трампа визнати Єрусалим столицею Ізраїлю спровокувало загострення ситуації на Близькому Сході. Напередодні там сталися заворушення. У сутичках палестинців, протестувальників та ізраїльської поліції постраждало понад 30 людей. Один чоловік у критичному стані. Мітингувальники застосували каміння, поліція – водомети, сльозогінний газ і гумові кулі. Із сектора Гази у бік ізраїльської території летіли 3 ракети, однак жодна не долетіла. Ізраїльська армія завдала ударів у відповідь. Далі ми вирушаємо на Мальту, маленьку острівну країну, колишню колонію Британії. Саме за британським принципом тут працює медицина, звісно, страхова. У мальтійців дві страховки – державна і приватна. Недоліки однієї компенсують іншої. Скажімо, якщо в державній поліклініці черга на ультразвукове дослідження на рік, люди йдуть у приватну. Саме без приватної картки страхування вас не візьмуть на роботу і не дадуть дозвіл на проживання. Про мальтійську страхову медицину Ольга Чайко. Страховки на всі випадки життя в Анни завжди в гаманці. Киянка 2 роки тому з родиною переїхала на Мальту і вже всі застраховані. Анна має 2 картки – приватну та державну. Держава лікує безкоштовно, та є нюанси. Мені потрібно було зробити УЗІ. Я йду спочатку к обычному терапевту. Він говорить, хорошо, виписує направлення. Через 2 тижні мені приходить письмо. Мой день – через рік. В Україні кілька поліклінік та лікарні, лише 1,5 мільйона людей, стільки жителів на Мальті. І якщо відкинути черги, вона більше скидається на хороший готель і ззовні, і всередині. Лікування тут цілком безкоштовне, а ще все зроблено для того, щоб пацієнт якомога менше думав про свою хворобу. Коридори червоні, але не страшні. Плакати теж різнокольорові. Те, що ви бачите на відео – постановка. Мальта дуже дбає про приватність своїх пацієнтів, тому знімати справжніх хворих суворо заборонено. Ось тут надають екстрену допомогу, далі хворих розвозять по численних палатах. Одночасно тут лікують понад 1000 людей. Державі це обходиться у копійку. Наші громадяни нічого не доплачують, як це відбувається в інших країнах ЄС. Мальта невелика, ви це знаєте, однак у бюджеті на лікування передбачено 500 мільйонів євро на рік. Ще половину цієї суми громадяни витрачають на приватне страхування. Власне, за державне страхування кожен мальтієць віддає 10% від доходу. Цього було б недостатньо, та Мальта заробляє, лікуючи іноземців, наприклад, заможніх громадян Лівану. Та паралельно мальтійці мають і приватну страховку. На родину з 4 людей вона обходиться десь у 150 євро на місяць, при середній зарплаті – 1500 євро. Буває трохи дешевше, та без приватної картки не влаштуєшся на роботу і не отримаєш дозволу на проживання. Та місцеві не нарікають. Кажуть, так надійніше – 70 років ефективно. Ефективної медичної системи це довели. У 60-х все було безкоштовно. Хіба не покривалися витрати на деякі пігулки? Та щороку список безкоштовних ліків збільшувався. Так, черги є. Але від нас за 15 хвилин пішки приватна клініка. Зі страховкою. Там теж нічого не треба платити. Мальтійці кажуть, щось схоже на цих землях існувало ще за часів середньовіччя. Нині ж страхова медицина розповсюдилась навіть на тварин. Принаймні, родина Туранських всерйоз подумає над полісом для свого песика. З Мальти Ольга Чайко, Ростислав Чомко, Факти, ICTV. Лише з відмінним здоров'ям та унікальним інтелектом можна стати успішним бізнесменом уже в 16. Саме такий герой нашої наступної розповіді – Дмитро Макаров – очолює власну піар-агенцію. Багато працює, спить по 6 годин, мріє купити вертоліт. Юнак просунутий та успішний бізнесмен, заробляє гроші з 12 років. Скільки заробляє сьогодні – не каже, та видно – немало, бо має власний автомобіль, знімає квартиру, подорожує. Мати Сергія нічого секретного сину не передала у вихованні. Каже тільки, що завжди підтримувала починання та ідеї хлопця. Анастасія Федченко спілкувалася з юним підприємцем. Я встаю десь в 9 утра, в 10 приїжджаю в офіс на собрання, десь до 6-7, чаще всього до 9 у мене зустрічі, потім вже я їду додому. Спитай скільки? Часов 5-6. Цей розпорядок дня – звичайний для Дмитра. У свої 16 він співвласник і директор агенції, що розміщує рекламу у блогерів – на Ютубі та в соцмережах. Цей ринок нині в Україні активно розвивається. Серед клієнтів Дмитра, наприклад, великий сервіс виклику таксі через інтернет, а ще мобільний оператор. Однак це не перша робота Дмитра. Працює він із 12 років. Мама хлопця пригадує, як син заробив перші гроші. Це маленькі були гроші.
Так вот он. Ну, в районе там 2 нулей. Вот такие маленькие, но это все равно это был мальчик маленький, которому 12 лет, и все равно это было супер. Потом он совсем мог идти в кино с друзьями, он, я говорю, деньги, мне не надо, у меня есть. Втім, не всі ставилися серйозно до юного бізнесмена. Тож на зустрічі з Дмитром спершу ходив Олександр. Ну, многі у нас в бізнесі з устарівшим розумінням і думають, що мальчик 12 років не може серйозно, ну, як би, приймати серйозні рішення і серйозно відповідати за бізнес. Тому приходилось мені говорити, що я Дмитрій Макаров. Уже в 14 Дмитро заробляв близько 2000 євро на місяць. У 15 заснував рекламну агенцію. Перша наша угода між акціонерами я підписував з Діміним татом. Ну, тому що Дімі ще був він не повнолітнім. Євген – один із тих, хто повірив у Дмитра і вклав гроші в агенцію. І з юним віком засновника тут згадують ще одну командну історію. Одна з перших командировок з Дмитрієм взагалі була замечательна. Тобто на стойці реєстрації мені принесли документи на розрішення на вивоз Дмитрія з країни. Вот, на моє ім'я, від чого я дуже сильно вдивився. То есть, в смысле? Подожди, тебе еще 16 нет. Нині компанія зареєстрована на Дмитра. У свої 16 він справжній авторитет для колег. Кажуть, головне не вік, а структурність мислення і відчуття потреб ринку. Сам юнак хвалиться. За півгода ми з 3 чоловік виросли до 30, і компанія росте в середньому на 50% в місяць. Успіхами сина тішиться і мама. Тато Дмитра має невелику власну справу, а вона – домогосподарка. Каже, жодних секретів виховання немає. Саме головне – підтримувати дитину в будь-якому його починанні. І поменше думати о своїх якихось амбіціях. Хлопець мріє покатати батьків на власному вертольоті. Завжди хотів купити собі гвинтокрил, тож багато працює, аби заробити на нього. Анастасія Фадченко, Владислав Костюков, Олександр Кулаков. Факти. ICTV. На свавілля НАБУ поскаржилось Міністерство юстиції. Детективи провели начебто несанкціонований обшук у приміщенні, де зібрана інформація про рішення Європейського суду з прав людини. За словами заступника міністра юстиції Наталії Севастіанової, троє представників НАБУ ніби увірвались до приміщення о 7:15 ранку, налякали прибиральницю, а коли приїхала поліція, втекли через чорний хід. На столі залишили протокол, де вказали, що забрали папери зі смітника. За деякий час ті ж люди прийшли з обшуком на квартиру до співробітника секретаріату Мін'юсту. Скажеться до ГПУ, Великої Сімки та Мін'юсту США. Кажуть, що готові до співпраці, але не до рейдерства. В бюро ж, наполягають, діяли законно за погодженням зі спеціалізованою антикорупційною прокуратурою і мали всі рішення суду на обшук. А таку оперативність пояснюють загрозою знищення важливих документів. Завтра в Нью-Йоркському Madison Square Garden чемпіон світу у другій напівлегкій вазі за версією WBO Василь Ломаченко проведе свій 11-й бій на профринзі. Суперник українця непереможний поки кубинець Гільєрмо Рігондо. Цей бій уже охрестили найцікавішим поєдинком року, адже зійдуться дворазові олімпійські чемпіони. На відкритому тренуванні суперники виглядали впевнено. Рігондо навіть зухвало заявив, що не готується спеціально до Ломаченка, а швидко пристосується до нього в ринзі. Головні переваги Василя у швидкості та віці, адже Ломаченко на 8 років молодший за кубинця. Заради спроби відібрати чемпіонський пояс WBO у Ломаченка, Рігондо спеціально набирав вагу, піднявшись одразу на 2 категорії з другої надлихої ваги, де наразі володіє чемпіонським поясом WBA. Василий готовился, использовал разные спарринг-партнеры, которые пытались как бы исполнить то, что Ригондо делает. Это будет бой интеллектов, и поэтому это вдвойне интересно, особенно для людей, которые понимают бокс. Это бой будет для ценителей бокса. На Закарпатті вже можна кататись на лижах. Хоча офіційно гірськолижний сезон не стартував, любителі екстриму вже насолоджуються катанням на місцевих схилах. Снігу насипало достатньо. Гірськолижні курорти пропонують туристам підкорити гори ще й на снігоходах, попаритися в карпатських цілющих чанах, посмакувати форель. Місця в готелі заброньовані практично до Нового року, та на вікенд поселитись можна. Рай для любителів зимового екстриму. Гірські схили Закарпаття заполонили лижники та сноубордисти. Снігу тут намало багато. Його утрамбували та запустили канатні дороги. Кататися вже можна на Драгобраті, Візках та у Поляні. Помимо того, що допомогла нам погода зараз зі снігопадами, у нас є ще пушки снежні. Як тільки мороз опускається до -3 градусів, ми одразу їх включаємо і набрасуємо сніг. Туристів у горах повно. Кажуть, відпочинок планували заздалегідь. Бо зараз проживання і катання дешевше, ніж в високому.
широкий сезон. Павло Сапожник з Києва з родиною тут уже майже тиждень. Сім'я не натішиться зимовій касті у Карпатах. Снігу куча, йде цілими днями. Вот, на лижах супер. Трасу зробили, підготовили. В общем, нам все подобається, все супер. У селі Поляна гірськолижний курорт щодня влаштовує для півсотні закарпатських школярів безкоштовне катання. Дітлахи у захваті. Я сьогодні перший раз стала на лижі. Мені дуже подобається. На санчатах тут не спускаються, зате пропонують підкорити гори на снігоходах. А ще погрітися у цілющих карпатських чанах або фітобочці, попити мінеральної води, попаритися у бані та поплавати у теплому басейні. Тут у нас теплий підогріваємий басейн, який зимою має температуру 27 градусів. На території майже кожного гірськолижного курорту є свій рибник із фореллю. Відпочивальники можуть зловити її самі. Шеф-кухар приготує на мангалі. Готується вона теж дуже швидко, там біля 12 хвилин. Смакує в поєднанні добре з білим вином. Сухим, закарпатським, да, від наших виноробів. Прокат гірськолижного спорядження обійдеться у 200 гривень на день. Стільки ж коштують підйомники. Проживання зі сніданком у комфортному номері від 700 гривень на двох. Всюди пропонують комплексні обіди від 50 гривень, вечеря від 80. Одна доба з розвагами, харчуванням і трансфером коштуватиме туристу щонайменше 800 гривень. У високий сезон ціни збільшаться. На новорічні свята місць у готелях вже майже не залишилося. Їх розкупили ще влітку. Вільні лише найдорожчі номери. Та якщо плануєте приїхати до засніженого Закарпаття на найближчий вікенд, поселитися ще можна у сільських садибах і хостелах. Доба тут коштує від 150 гривень, тож можна ще й зекономити і гарантовано отримати море яскравих вражень. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV. Ну, а у французькому Ліоні фантастичний фестиваль світла. Місто засяяло лазерно-світловими інсталяціями. Будинки та вулиці розфарбували різнокольоровими вогнями, що захоплюють просто подих. Подивитись на цю красу щороку до Франції з'їжджаються тисячі туристів з усього світу. Фестиваль світла – це традиційне свято, яке відзначають тут з 1852 року. За легендою, Діва Марія врятувала Ліон від епідемії чуми. На знак подяки французи традиційно запалюють на вікнах вогні. Грандіозне мега-шоу обіцяють і на музичному Оскарі країни M1 Music Awards. Воно вже завтра. До цього в столичному палаці спорту готуються з розмахом, обіцяють видовище не гірше за голівудське. Вже завтра кращі українські артисти піднімуться на сцену столичного палацу спорту, аби отримати заповітні статуетки. А поки тут посилено готуються до дійства. Сергій Перцев, гендиректор М1, пишається, усе буде напрочуд технологічно, як у кращих світових шоу. Тут вода, у нас тут огонь, у нас тут дим. Ну, тобто все, що є у спецефектах світових, от ми в цьому році поїздили, і все, що нове, все, що таке тут в Україні ще не видано, ми все привезли. 2015-го – співачка року, 2016-го – володарка золотого грамофона. На сцені M1 Music Awards Тіна Кароль – незмінний гість. Цьогоріч артистка встановила рекорд української поп-музики. За 5 днів дала 7 концертів. Це 14 годин живого співу. І має всі шанси знову стати кращою. А от для Злати Огнєвіч номінація дебютна. Цьогоріч вона змінила амплуа і вперше за свою кар'єру презентувала танцювальний кліп. З'явилося дуже багато виконавців, які роблять модну, трендову українську сучасну музику, які вміють працювати наживо, володіють різними інструментами, я б так сказала, навіть є такі мультиінструменталісти. Разом з Тіною Кароль та Златою Огнєвіч на звання кращої співачки претендує Оля Полякова. За титул співачки року традиційно найзапекліша боротьба, тому зважають не лише на рейтингові показники в ефірі. Були ли у артиста там сольники, всеукраїнські тури, скільки кліпів вийшло, її активіті в соціальних сетях, там, кількість просмотрів. Тобто ми ще в комплексі дивимося ті критерії, які нам дозволяють там, якби, правильно прийняти рішення. У чоловічій номінації буде не легше. Улюбленець молоді і володар торішньої нагороди Дмитро Монатік спробує її залишити в себе. Глядачів вражатиме порцією вітаміну Д. Головна фішка завжди, з самого початку,
были интенсивные движения, подача музыки не только там, голосом, но и телом, чтобы каждый прожив этот номер вместе з нами. От це і є атмосфера. Крім Монатіка, на співака року номіновано Макса Барських та улюбленця мільйонів жінок Олега Винника. А за звання гурт року боротимуться «Мозги», «Время і стекло» та «Тік». Новинка завтрашнього шоу – інтерактивне голосування глядачів на додатку «Телепортал» за кращий номер шоу, якого ще не бачила Україна. Анна Нестеренко, Олеся Комарницька, Олександр Пономарьов. Факти. ICTV. Нові репортажі та розвиток подій у фактах о 18:45. До цього часу я з вами і прощаюся. До зустрічі.